Вітаю вас, Вісті ТТБ. З новинами вихідних та понеділка коротко про головне. Сьогодні на Тернопільщині відкрили ще два центри надання адміністративних послуг. У Тернопільському обласному драматичному театрі відбулися урочистості з нагоди 90-ї річниці створення служби дільничних інспекторів міліції. Виставка-ярмарок «Мій талант. Моя робота» у рамках міжнародного проєкту «Через традиції і звичаї познайомимося разом» зібрала талановиту молодь з України та Польщі. У селі Велика Іловиця Шумського району відкрили кімнату-музей видатного поета-пісняря, публіциста, громадсько-політичного діяча Георгія Петрука Попика. Як вирішити проблеми підприємців, які не можуть знайти спільної мови з чиновниками, запропонує Федерація роботодавців України. Вона буде отримувати всі скарги бізнесменів, які надходять на гарячу лінію Кабінету міністрів. Про це домовилися роботодавці та урядовий контактний центр. Так, роботодавці хочуть спростити ведення бізнесу в Україні, а також сприяти поліпшенню інвестиційного клімату. Незабаром більшість питань, які виникають у підприємців під час спілкування з органами влади, будуть вирішені системно. Такий підхід до спрощення ведення бізнесу запропонувала Федерація роботодавців України. Для цього звернення підприємців, які надходять до урядового контактного центру, будуть узагальнені та проаналізовані. Сьогодні до контакт-центру стікається інформація зі всієї країни. Дзвінки від підприємців надходять щоденно. Коло питань дуже широке. Це і проведення несанкціонованих перевірок підприємств, і питання закриття підприємницької діяльності. Нерідко роботодавці звертаються із пропозиціями, зазначає оператор урядової гарячої лінії Сніжанна. Велика кількість приватних підприємців телефонує на урядову гарячу лінію. Близько від 20 до 30 осіб щоденно телефонують. Частіше за все телефонують зі скаргами на контролюючі органи, які звертаються до приватних підприємств з перевірками, безпідставними, тобто без попередження. Всього за день до центру надходять близько 3 тисяч звернень. Скарги та пропозиції українців передають органам виконавчої влади протягом 10-15 хвилин. Відповіді на них можна отримати протягом 15 днів. Проте, щоб вирішити проблеми бізнесменів, необхідно змінити законодавство. Саме це і пропонують фахівці Федерації роботодавців України. Механізм діалогу з владою є, відзначає голова організації Дмитро Фірташ. На рівні правительства у нас є повне розуміння, як ми будемо працювати. Сьогодні наш представник, мій зам, присутствує на всіх засіданнях Кабінету міністра. Це нам дає можливість того, що ми можемо донести до правительства свої ті задачі і ті проблеми, які в нас існують. Багато питань підприємців стосуються роботи контролюючих установ. Лише за минулий рік держоргани провели понад 2 мільйони перевірок. Це ускладнює роботу підприємств. Бізнесмени займаються не роботою, а відповідають на питання інспекторів. Тому експерти федерації і склали реєстр контролюючих органів, який дає розуміння кожному підприємцю про те, який держорган, коли, скільки разів і що саме може перевіряти. Ми хочемо до кінця літа, к сентябрю-октябрю, вийти на, скажімо, некі пакет изменений в действующие законы, нормативно-правовые акты, которые, ну, первое, как минимум мы попробуем сократить количество контролирующих органов. Мы хотим значительно сократить количество функций самих органов. Таких однотипних питань, з якими звертаються тисячі підприємців з усієї України, кілька десятків. Комплексний підхід до їх вирішення шукатимуть експерти Федерації роботодавців. Новостворений центр надання адміністративних послуг працюватиме у Гусятині. Участь у відкритті взяв голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Незабаром у Гусятинському районі відчинять двері ще 4 центри з надання адмінпослуг. Детальніше в сюжеті. Центри з надання адміністративних послуг сприятимуть вирішенню питань, з якими до влади звертаються громадяни. Такі установи вже ефективно працюють у Тернополі, Шумську, Чорткові та інших населених пунктах краю. Я думаю, що це дає
перш за все, і оперативність вирішення питання. Це, знову ж таки, боротьба із корупцією, і з поборами, які, на жаль, мали ще місце в нашому житті. Я думаю, що, незважаючи на те, що це багато що тут нового, але ми вивчаємо досвід і передових країн світу, впроваджуємо в реальному житті тут у нас. Саме головне, щоб ми не опускали руки при перших невдачах, а навпаки, зустрілися з якоюсь проблемою, тут же разом беремося і вирішуємо. Ви знаєте, що нещодавно президент підписав указ про те, що об'єднати і центри реєстраційні. Тому що ми бачимо, що центри, які нас що поки що працюють у нас в районних центрах і в містах в цілому нашої області, так можна сказати, і в інших сусідів, там є цілий ряд сьогодні проблем. І ці проблеми ми маємо, звичайно, вивчити і оперативно їх вирішити. Допомагатимуть у вирішенні адміністративних питань не лише спеціальні центри. До надання цього виду послуг залучають поштові відділення. Це відкриє перед населенням нові можливості. Що це дає людям? Ну, звичайно, комфортність і спрощення, можливо, тої бюрократичної такої тяганини, яка може бути. Тому що прийшла людина в затишний, комфортний заклад, де їй з посмішкою і з наданням професійності будуть надані абсолютно всі і послуги, і навіть, чесно кажучи, любе питання, яке задає десь людина поза цими послугами, обов'язково вона відчує ту відповідь. І ви знаєте, дивлячись на все це, що ви сьогодні побачили, починаючи від порогу, бо кажуть, господаря видно з порогу, то можна сказати, що і всередині, тобто і в самому приміщенні, там сидять досвідчені люди, професіонали, молоді кадри. Те, що каже наш президент Віктор Янукович, що давати можливість молодим розвиватися, реалізувати себе. А для того, щоб це робити, треба їм допомагати і вірити в те. У новоствореному центрі жителі Гусятинського району зможуть отримати майже 40 видів адміністративних послуг, а з часом ще більше. Консультуватимуть молоді кваліфіковані працівники. Сьогодні дійсно знаменна подія для усіх, хто присутній тут, тому що ми відкриваємо центр адміністративних послуг, робота якого дасть справді результат і полегшення в оформленні дозвільних документів. Я хочу подякувати Валентину Антоновичу за те, що він особисто приїхав і відкриє сьогодні наш центр. Я хочу подякувати всім підприємцям, сільгоспвиробникам, які підтримали фінансово і допомогли в організації і відкритті цього центру. Я хочу подякувати районній раді відділу освіти за організацію надання приміщення. Ще один центр надання адміністративних послуг відкрили сьогодні в Бережанах. Це перший центр у районі. Найближчим часом такі центри адміністративних послуг запрацюють у кожному районі Тернопільщини, зазначив голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. На протязі слідуючої неділі у нас вони будуть відкриті в кожному районному центрі. Це дуже добре, тому що люди будуть мати можливість прийти тут, в одному місці, і вирішити ті проблемні питання, які їм потрібно вирішувати. Я думаю, що відкриття цих центрів нам в деякій мірі дасть можливість зменшити корупцію, яка в нас сьогодні ще нічого гріха таїти є в державних органах влади, побори, взятки, які ще ми маємо, воно у нас накопилось за попередні роки нашої незалежності. Але думаю, що об'єднавши зусилля всіх влади, правоохоронних органів, бізнесу, громадськості, нам вдасться і це зло побороти. У Тернополі на Козацькому острові відбулася виставка-ярмарок «Мій талант, моя робота» у рамках міжнародного проєкту «Через традиції і звичаї познайомимося разом». По 10 учасників з України і Польщі демонстрували свої таланти і навчали інших. Детальніше про це дивимося далі. Українці і поляки віком 16-19 років ознайомлювалися із традиціями і звичаями протягом 8 днів. В першу чергу вони познайомилися і були проведені такі інтеграційні ігри для того, щоб молоді люди запам'ятали імена один одного, для того, щоб запам'ятали взагалі, чим займаються ці люди і трошки більше знали один про одного. Атмосфера дуже дружня, незважаючи на те, що є такий невеличка незручність із мовою, але все-таки вони спілкуються, зараз вже обмінялися контактами. У нас були екскурсії по парку, в театр ми ходили. В нас обіди об'єднують, ми разом живемо,
ходимо до одне до другого в гості, в кімнати, вишиваємо разом, у нас вечори були, майстер-клас у нас був, ну, розуміло, що вишити скоренько неможливо, то вечорами і до першої години сиділи всі разом. Так що вони дуже прийнялися нашою вишивкою, тут представлені їхні роботи, ми дуже задоволені. Учасники давали майстер-класи з танців, ліплення з полімерної глини та з маси із борошна та солі, розфарбовування писанок та футболок і ще багато цікавого. Гончарі, різьбярі та майстри з малювання по склі Тернопільщини привезли свої роботи. Також обидві сторони представили національні страви. Проводимо майстер-класи, як хореографічні, так і артистичні. Наприклад, малювання писанок. Польська група робила майстер-класи з малювання на шклі, з малювання на полотні, на футболках. Робили з маси сольної майстер-класи. Натомість українська група навчає польську молодь малювання писанок, малювання на теж на стіклі, але своїм уже методом, своїм способом. Крім цього, ми проводимо спортивні змагання, інтеграційні вечори, вечори культур, дискотеки. Вчора було міжнародне вогнище, на якому теж молодь інтегрувала. Таку виставку-ярмарок проводять вдруге. Минулого року вона відбувалася у Польщі. Чимало хлопців і дівчат взяли участь в проєкті, щоб визначити своє покликання. Я приїхав сюди, щоб навчитися різних майстер-класів і щоб це допомогло мені вибрати якийсь напрямок в майбутнє. Ми мали дуже різних занять і також бували в різних місцях в Тернополі. Дуже сподобалось це місто, дуже гарне озеро. Тут представлені різні верстати, також можна самому спробувати. Можна навчитись робити з гончарної справи. Також, ну, ми тут виставили свої роботи на протязі тижня, які ми брали участь в майстер-класах, ми виставили тут свої роботи. Саме більше мені сподобалось це малювання по склі, саме на кружках і також малювання на футболках. Чи знайшли серед польських представників цього проєкту друзів? Так, навіть один приїхав з минулорічного проєкту, один учасник, і познайомився з багатьма друзями цього року. Насправді поляки дуже такі інтегруються, дуже хочуть бути разом, дуже хочуть знайомитись, тримати зв'язок. І насправді це дуже гарно і дуже приємно. Хоч ми говоримо на різних мовах, але вони десь є схожі і через це десь зближує нас. А ще, розповідають молоді люди, проєкт корисний тим, що з його допомогою можна вивчати польську й українську мови. Провели виставку-ярмарок на Козацькому острові у Тернопільському гідропарку Топільче. Учасники кажуть, атмосфера тут чудова, адже у спекотну літню погоду хочеться бути на природі біля води. Тому це місце ідеально підійшло. Загалом представники з Польщі добре відгукуються про Тернопіль. Зауважують, місто затишне, особливо сподобалося, що майже у його центрі озеро. А люди тут гостинні і щирі. Єдине, що неприємно здивувало гостей із зарубіжжя – стан доріг. Працівники агропромислового комплексу Тернопільщини 15 червня зібрались на 6-ту професійну прощу до Марійського духовного центру «Зарваниця». Молилися за майбутній урожай, здоров'я та злагоду у сім'ях хліборобів. Божественну літургію очолив владика Василій Семенюк, архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський. На божественній літургії архірей заохочував жити вірою, подякував аграріям за працю на полях та побажав щедрого врожаю. Я тішуся сьогодні, що наші працівники агропромислового комплексу так чесно прийшли на свою професійну прощу. Прийшли додому Матінки Божої, прийшли, щоб подякувати їй, що вона випрошує ласки свого Сина благословення на наші поля, на наші ниви. Бо Україна завжди була житницею Європи. Бог благословив нам наші поля, наші врожайні. І за Божою допомогою Україна має багато хліба і інших зернових продуктів. Директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Андрій Хома подякував владиці за молитву та можливість проведення прощ, які допомагають кожному духовно зростати.
Ми збираємося з одною метою, щоб помолитися за те, щоб ніякі стихії, ніякі біди не пошкодили цей урожай, і щоб цей урожай достиг, і щоб ми його зібрали, бо урожай не цей, що на полі, а цей, що в коморі. І, звичайно, ми за це молимося, і нам Господь Бог якось допомагає, і завжди, звичайно, бувають невеликі лукальні, але ми завжди збираємо гарний урожай, а останні 2 роки особливо. У паломництві також взяв участь заступник голови, керівник апарату обласної державної адміністрації Юрій Желіховський. Кожен наступає такий момент чи час, коли треба думками зібратися, здобути якийсь душевний спокій, рівновагу, ну і духовної міці. Це дуже зараз необхідно кожній людині, особливо в цей час в нашій Україні, коли просто необхідно нам і мир, і злагода, і душевний спокій. Після літургії відбулося освячення води та поклоніння чудотворній іконі Матері Божої. Кожного року кількість професійних прощ збільшується. Для морян, які разом працюють та об'єднані професійно, вже стало гарною традицією збиратися у Зарваниці та свідчити свою віру у Господа. У Тернопільському обласному драматичному театрі відбулися урочистості з нагоди 90-ї річниці створення служби дільничних інспекторів міліції. Кращих працівників нагородили грамотами і подарунками. Дійство розпочали на театральному майдані, де освятили хоругву із зображенням Георгія Побідоносця. Після цього урочистості продовжили у театрі. Робота дільничного інспектора – це обличчя усієї роботи міліції. Я скажу більше. Робота дільничного інспектора – це обличчя усієї роботи влади. І ми це прекрасно розуміємо. Бо дуже часто дільничний інспектор і є, власне, тією владою, яка діє, яка працює, яка спілкується безпосередньо з людьми на території одного, двох, трьох сіл. І повірте, що ми прекрасно розуміємо, наскільки важка ця праця, наскільки важко спілкуватися з людьми, бо вони бувають різними, наскільки важко війти в положення кожної людини, зрозуміти її, почути її, відчути її, намагатися допомогти. Ми розуміємо, що інспектор дільничний – це не просто міліціонер. Це набагато ширше поняття. Це до певної міри і психолог, який поговорить, який порадить. До певної міри це і наставник, який мав би розказати, як далі рухатися в тій чи іншій ситуації. До певної міри це і сільський голова, який керує. Бо іноді там інспектор, він є поважнішою людиною і серйознішою, ніж представник місцевої влади. І тому ця робота надзвичайно важка і надзвичайно потрібно. Безумовно, я хочу побажати вам цієї контакту з нашою громадою. Хочу побажати задоволення від роботи, тому що та робота, яку ти робиш з задоволенням, з любов'ю, вона високо і цінується, і дає можливість цього професійного росту, який ми всі бажаємо з вами, і дає можливість розвитку особистості і нашої держави. Хочу теж побажати вам залишатися здоровими, мати щастя в своїй роботі, кар'єрного росту, і щоб всі ваші зусилля виправдовувалися тим суспільством і тими благами, які у нас можуть бути. Основні завдання дільничного інспектора – зміцнення правопорядку, захист прав та інтересів, життя і гідності громадян, профілактика злочинів та правопорушень, а також їх розкриття, проведення індивідуальної профілактичної роботи з особами, схильними до скоєння правопорушень, охорона громадського порядку та забезпечення громадської безпеки. Дільничний інспектор для громадян має бути найближчою допомогою. Я попрацював 14 років дільничним інспектором міліції. Хто мене старше знає, то прийшов 80-ті роки дільничним інспектором Тернопільський район. На цій посаді дійсно пропрацював 12 років, потім був переведений обласний апарат. Дійсно, це багатовекторна служба. На дільничну покладається всі обов'язки. Якщо брати по наших нормативних документах, то дільничний інспектор міліції виконує більше 120 функцій. На сьогоднішній уявити фігуру дільничного інспектора неможливо. І саме дільничний інспектор міліції формує іміж працівника міліції. Ірина Ніколаєва, інспектор по роботі з населенням, розповіла, що про таку професію мріяла з дитинства. Ось уже півтора роки вона служить людям.
На цій посаді я працюю недовго, лише півтора року. Працюю. Робота цікава тим, що завжди треба працювати з населенням. Полягає робота в тому, що ми висвітлюємо про роботу, як і, зокрема, нашої міліції Кременецького відділу, так і дільничних інспекторів міліції. Керівник дільничних інспекторів Кременецького району Володимир Рамський зауважив, що роботу дільничних інспекторів оцінюють лише тоді, коли трапляється біда. Зараз у нас проходить операція «Візит». Відвідування помешкань громадян. Ну і так, повсякденна робота, люди, звернення громадян, розгляд заяв. Ну, так, наша міліцейська служба. У селі Велика Іловця Шумського району відкрили кімнату-музей видатного поета-пісняра, публіциста, громадсько-політичного діяча Георгія Петрука Попика. Саме 15 червня, 7 років тому, через важку хворобу перестало битися його серце. Згадати славетного земляка зібралися представники влади, письменники, політики, митці і ті, хто його пам'ятають. Червень. Цвіте черемха, а за вікном – зелені свята. Це рядки із останнього вірша Георгія Петрука Попика, який він написав на лікарняному ліжку. Він не дожив до трійці всього декілька днів і рік до свого 75-ліття. Драматична і сповнена багатьох яскравих сторінок його доля. І в нововідкритому музеї кімнаті ми бачимо їх як на долоні. З ініціативи Георгія Петрука Попика створено обласні організації Товариства української мови імені Тараса Шевченка, меморіалу, першої в Україні краєвої організації народного руху. Автор близько 20 збірок поезії, прози, пісенної творчості. Та найголовніше, Георгій Петрук Попик завжди був готовим сміливо висловити навіть ті думки, які протирічили існуючому режиму, підставити дружнє плече, порадити і допомогти. Принаймні, так розповідають про нього його товариші. Я переконаний, що сьогодні його душа тут витає над тим чудовим краєм, який він любив безконечно. Він, це була людина, яка, для якої Україна була понад все. Георгій Петрук Попик творив до останнього. Не зупинився навіть тоді, коли на руках через хворобу з'явилися болючі рани. Із перебинтованими руками він щосил намагався встигнути завершити свою останню книгу. Одного дня радісно покликав мене і показав велику крапку, яку він поставив, закінчивши 900 сторінок останньої книги «Акросимології життя» у кігтях Білого Орла, якщо я не помиляюся, так її назва. Зараз я над нею працюю, тому що він залишив лише рукопис цієї книжки, останню частину. От, і не встиг віддрукувати до кінця, зато в рукописі от йдеться про ту крапку, про яку я от розказую. Родина письменника подарувала музеєві його особисті речі – меблі, одяг, предмети оздоблення. Тож, окрім експозиції, можна завітати до однієї з кімнат тернопільської квартири Георгія Петрука Попика 80-х-90-х років. А у його рідній Великій Іловиці є його родинне обійстя – куди він часто приїжджав. Мій чоловік, родич його, то він завжди з батьком, вони були браття з чоловіком. То він завжди, як тільки приїде, не поминув ніколи старенького. Нашому були 90 років вже, і він приїде кожен раз, довідається, як там, що там. Дуже хороша людина, дуже і дуже великий патріот. Дуже добре вчився. Ми вже війна мала стати, то ми ще в бої ходили сюди в початкову школу. А тоді вже кончили, а тоді він в Обичах вчився і вже потім вийшов, вже на письменника вивчився. Ну і приїжджав сюди вже часто. Відкрили урочистості з нагоди новоствореної кімнати музею представники влади. Втілена руками земляків, втілена руками директора Іловицької НВК Бужук Марії Мартинівни, за допомогою всіх загальноосвітніх закладів нашого району, тому що ні одна школа не залишилась в стороні від такої великої справи. Звичайно, кожного дня це було під контролем нашого відділу з питань освіти. Ваша землячка Табачук Лариса Сафатівна особливо прийняла цією ідеєю. Особливо хочу подякувати від управління освіти і науки, а тепер вже від департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, всім освітянам Шумського району за таку
фактично місіонерську працю, за той внесок, який вони вклали у сьогоднішнє дійство, у те, щоб була підготовлена ця музейна кімната вашого славетного земляка. І обіцяюся про те, що такий музей є, стане відомо всім керівникам, учням, батькам загальноосвітніх закладів Тернопільщини. У родинному селі Георій Петрук Попик започаткував будівництво церкви. Та дожити до її відкриття і освячення йому не судилося. На цьому я з вами прощаюся. Будьте здорові!